рис и полезная рыба хек. Сегодня он жареный, но, как правило, мы любим и пареный. Особенно котлетки рыбные. Это очень полезно. А ще вівсянка на сніданок та зелений чай. У киянки Юлі передноворічний план. Хоче схуднути на 5 кілограмів. Каже, вже переглянула раціон, відмовилася від улюбленої смаженої картоплі та хліба з ковбасою. Нету этих бутербродиков постоянных, потому что они вот портят все. Это четырехразовое питание и не наваливать огромные порции, там, всего по чуть-чуть. Щоб сістися за новорічний стіл стрункими, українці вдаються до різних методів. Не вилазять зі спортзали та пробують усілякі методики. Для мене це табу, мабуть, це кетчупи і газовані напої. У чоловіків власні рецепти краси. Олег півроку не вживає смаженого, рахує усі калорії, а ще не перевантажує себе фізично, принаймні перед святами. Сьогодні хизується результатом. Я ж похудел, да? Самый худающий человек. На самом деле 26 килограмм. Спортом можно, в принципе, не заниматься. Только нервы себе попортить, если только для Нового года это все делать. Хочеш скинути зайве, не виснажує організм експрес-дієтами, радять фахівці. Такий радикальний підхід зазвичай призводить до передчасних зривів або ж до великої шкоди здоров'ю. Зайві кілограми швидко повертаються або ж зовсім не йдуть. А краще, якщо ви вже взялися за себе, порадьтеся із дієтологом та складіть правильний графік харчування. Если ты не хочешь сдавать анализы и все-таки фантазировать, то моя рекомендация – хотя бы налей себе воды. Исключаем консервацию, маринады, соленья. Это ни в каком организме не усваивается ни у ребенка, ни у взрослого человека. Українці, яких опитали сьогодні, кажуть, перед Новим роком дбають про себе. Ну а ті, хто не переймається, зізнаються – зайве прикриють одягом та зроблять вдалий мейкап. Иногда просто какие-то красивые майки, кофты, они настолько отвлекают, то есть успешный макияж.